8 на годинниках. Про найголовніші події в Україні та світі розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Донбасі. Понад 40 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Двічі від початку цієї доби обстрілювали Павлопіль та Широкине. Протягом ночі захисників Новотошківського окупанти накрили вогнем артилерійських систем. А неподалік Троїцького та Богданівки застосовували міномети. На деяких ділянках фронту противник атакував із БМП та протитанкових ракетних комплексів. Місія ОБСЄ оприлюднила відео, на якому російські конвої безперешкодно перетинають український кордон. На цих кадрах колони вантажівок з Федерації посеред ночі в'їжджають до України та повертаються назад до Росії в обхід прикордонних пунктів пропуску. Про це заявив спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів у справах України Курт Волкер. Він вважає це беззаперечним доказом того, що Москва підтримує бойові дії на сході України. Новий український танк Т-72 АМТ почали випробовувати на полігонах. Він має рівень захисту нового покоління та стріляє різними типами боєприпасів, зокрема й високоточними керованими ракетами «Комбат». Танк оснащений сучасними приладами нічного бачення, прицілом, цифровими радіостанціями, камерою заднього огляду та засобами навігації. Сконструювали бойову машину на Київському бронетанковому заводі. У Дніпрі напали на інкасаторів. Ті саме збирали виторг у торгових точках, коли до них під'їхав автомобіль. З нього вискочили двоє чоловіків. Погрожуючи пістолетом, відібрали 500 000 гривень і зникли. Інкасатори спробували їх наздогнати, але зіткнулися з іншою автівкою. Поліція оголосила в місті план перехоплення. У дитбудинку Кропивницького вихователька облила окропом однорічного малюка. З опіками другого ступеня та больовим шоком дитину доправили до лікарні. Кілька днів керівництво закладу приховувало інцидент, та прийомна родина хлопчика мовчати не стала. Ці фото Марка журналістам показали прийомні батьки. Окропом малюка ошпарила вихователька в обласному дитбудинку. Родина запевняє, факт травмування дитини намагались приховати. Воспитательница говорит, а что говорит с Марком? Говорит, он упал с горшка. Она говорит, нет, он упал, скажи, об ковер, она сказала. А, ну, упал. Как ковер сейчас. Она говорит, как это жой, говорит. То есть, ну, делай что-нибудь. Она быстро со своим мужем, без сопровождения врача, не вызывая скорую помощь, садят в свою машину сына моего и везут в больницу. Привозят в больницу и оставляют. Понад тиждень хлопчика лікували в опіковому відділенні обласної лікарні. Займалися комбустіологом. Це були опіки, опіки обличчя, опіки там потилиці, там туди, куди потрапила гаряча вода. В обласному будинку дитини травмування Марка називають прикрим випадком. І пояснюють, вихователька увімкнула бойлер, не перевірила температуру і поставила малюка під воду. Ну, за понедбалість нашого сотрудника. Не відрегулювала воду і дитина отримала опік гарячою водою. Сотрудник зараз готується на звільнення. Прийомна родина вже написала заяву до поліції, там відкрили кримінальне провадження. Хлопчик же у родині Кабанюків з'явився більше року тому. Далека родичка з Донбасу завагітніла, після пологів залишила немовля їм. Подружжя настільки полюбило Марка, що вирішила його всиновити. Однак районна служба у справах дітей забрала в них хлопчика, буцімто через конфлікт із начальницею служби. Та запідозрила, що Кабанюки купили цю дитину і звернулась до поліції. А там відкрили справу – торгівля людьми. Її вже передали до суду. На даний час відбуваються судові засідання, тому я не можу коментувати ситуацію. Як буде відбуватися, це лише колегія суддів може вирішити, як далі буде складатися доля дитини. Після травмування дитини прийомні батьки оббивають усі чиновницькі пороги, аби малюка повернули в родину вже зараз. Так, я не біологічна мама. Але я його 9,5 місяців, я його ростила. Я йому більше, ніж мама. Я його люблю як свого. І я не дозволю, щоб дитину обіжали. Та доки рішення суду немає, із лікарні хлопчик знову повернувся у сиротинець. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.
На Прикарпатті медиків, з якими пацієнти укладають договори, запідозрили у шахрайстві. Мовляв, приписали собі неіснуючих пацієнтів. Лікарі кажуть, вони ні в чому не винні. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. За 15 днів майже 45 тисяч декларацій. Такі темпи роботи Калузького центру первинної допомоги привернули увагу чиновників МОЗу. Вони запідозрили махінації і заявили, нібито центр накрутив кількість декларацій в електронній системі. Почали перевірку і знайшли порушення. Всі 44 тисячі декларацій, які там були укладені з використанням одного методу верифікації. Це підтвердження документами. Як у всій Україні, натомість більшість декларацій були підтверджені шляхом СМС. Зрештою, всі декларації визнали незаконними, але директор центру з таким рішенням не згоден. Каже, все зробив відповідно до вказівок МОЗу. Адже крім СМС, передбачений і другий варіант підтвердження – надіслати скан копії паспорта та ідентифікаційного коду пацієнта. Починають говорити, що це мало бути внесено на їхню думку, яка думка ніде не написана в нормативно-правових документах, що це має бути. Ну, там пише, що має два варіанти. Ми обрали цей, бо у нас є база. Укладати декларації з пацієнтами, кажуть медики, почали ще в січні. На підтвердження демонструють цілі стоси документів. Це папки поскладені по буквах. Кожний, оці всі декларації, ці всі люди у нас були, вони всі мають паперові декларації. Ось, будь ласка, я не показую вам оце, будь ласка, з підписом. Вона набрана ще вручну, бачите, нашими руками набрана і з підписом хворого, з підписом лікаря. Проте в Національній службі здоров'я наполягають, усі декларації потрібно переукласти наново. Медики готові, але виявилося, це не так просто. Система відмовляється працювати. У нас людей дуже багато в поліклініці, ми не можемо відправити жодної декларації. СМС-ки приходять, ми відправляємо, а вона напише нам, що збій системи. І це по цілій установі, це не то, що в мене. Від того, що декларації доведеться укладати заново, не в захваті й пацієнти. А хто це таке закерував? Хто це? Так? Ну то хай міністерство відповідає. Хай міністра поставлять нормального, який би знав ситуацію, як люди живуть. Директор підозрює, все це робиться умисно. У мене є неузгодженість і неготовність структур, які проводять цю реформу, неготовність до проведення цієї реформи. В чому вона полягає? Перше, вона полягає у відсутності чіткої нормативно-правової бази, а друге – неготовності електронної системи. Окрім того, медзаклад хочуть позбавити додаткового фінансування, переконаний директор центру. Адже за новими правилами МОЗ мав перерахувати установі по 370 гривень на кожного пацієнта. Виходить, 16,5 мільйонів на рік. А розлучатися з такими грішми чиновники, мабуть, не готові. Хоча самі це заперечують. Стасія Старовиджа, Надучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Президент Румунії виступив із заявою через протести в Бухаресті. Клаус Йоганіс засудив насильство над демонстрантами і втручання поліцейських. Він закликав членів соціал-демократичної партії відреагувати на вимоги мітингарів і подумати про відставку членів уряду. Румунський лідер наголосив, якщо людей ігноруватимуть, протести не припиняться. Нагадаю, з п'ятниці в столиці Румунії тривають антиурядові акції. У перший день під час сутичок із правоохоронцями постраждали понад 400 демонстрантів. І більше як 200 тисяч людей евакуювали зі східного узбережжя Китаю через тайфун Ягі. Зі своїх домівок виїхали жителі десятка міст. 21 тисячу риболовецьких суден та 5 тисяч інших кораблів відкликали назад у порти. Тайфун ударив по провінції Чжицзян уночі. Він приніс проливні дощі та сильний вітер. Та за прогнозами метеорологів, потужність стихії поступово спаде. Американські штати Пенсильванія та Нью-Джерсі накрили повені через дощ, який не припинявся майже три доби. Із берегів повиходили річки. На вулицях люди пересуваються човнами. Автівки стоять майже по дах у воді. Приватні будинки в селищі Брік стали непридатними для проживання. Мешканці скаржаться, що вода л'ється навіть із отворів у ваннах. У Парижі просто посеред вулиці встановили пісуари. Яскраві червоно-білі контейнери, виготовлені за екологічними нормами. Утім, парижан це не заспокоює. Місцеві обурені облаштуванням пісуарів поблизу собору Паризької Богоматері, початкової школи та туристичних маршрутів. Вони звернулися до адміністрації з вимогою демонтувати такі пристрої. Проте мер міста наполягає, пісуари слід залишити. На цьому у мене все. Свіжий випуск новин готуємо для вас на 9.